У церкві села Вербовець Лановецької громади прощаються із 26-річним бійцем Олегом Дроботським на псевдохудожник. Чоловік загинув 6 березня неподалік Бахмута під час артобстрілу. Від церкви похоронна процесія йде на місцеве кладовище. Попрощатися з бійцем прийшла його однокласниця Наталія Гук. Тільки добрі спогади про Олега. В самій школі він був достатньо таким тихим, спокійним, але завжди любив малювати. Пам'ятаю, ми навіть одного разу разом були на Олімпіаді. Часто там і виручав всіх однокласників, всіх підтримував. Олег Дроботський став на захист українських земель ще до початку повномасштабної війни, розповів його товариш Володимир Мричко. За його словами, Олег був стрільцем-санітаром. Олег воював в добровольчому корпусі «Правий сектор» з повномасштабним вторгненням. Я вже кажу, перевівся до лав добровольчого корпусу, здобув вічне життя в боях під Бахмутом. Він фіксував війну в деталях, запам'ятовуючи десь оці всі події, в яких він перебував. На протязі війни він це все перетворював в мистецтво. Він викладав бачення війни в картинах. Він художник, митець, дуже талановита людина з глибоким поглядом. Батькам бійця, згідно з військовим звичаєм, вручили прапор України. Дорога родина, гідні і Верховного командувача, прийміть державний прапор як символ свободи, якому служив ваш син. Молодший брат бійця Денис Дроботський пригадує, Олег виставляв свої картини на аукціони, щоб зібрати гроші для військових. Востаннє, каже, спілкувався з Олегом за день до його загибелі 5 березня. Його захоплювали спортивні машини. У нього є своя персональна машина, він встиг купити і встиг проїхатись навіть на ній. Ми завжди обговорювали, як можна було би покращити то все, як можна би було зробити так, щоб вона була, ну, скажімо так, в хорошому стані і виглядала гарно. Це було в неділю. Останнє, що ми було, то в 3-й годині він мені скинув відео, я переглянув, відповів і все. Він був тільки патріотично налаштований. Більше я від нього не чув. Я від нього ніколи не чув, що в нього щось погане, ну, що йому погано, що він, йому тяжко. В нього завжди все було добре, йому завжди було легко. Я пишаюсь своїм братом. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.